від породи дитинства у далекі світи. Пролітають птахами дні за днями роки. Зорівала твоя вірна любов, вона вчила любити найдорожчі у світі, рідну матінку землю, бо навчила любити. Навчила нас любить. Браво! Браво! Дякую вам. Тепер кого шви? Доброго дня. Доброго дня вам. Доброго дня. Мене звати Олександр, я священник з міста Березані, що під Києвом.